Шановні депутати запрошені, прошу депутатів підготуватися до реєстрації. Шановні депутати, на сесії зареєструвалось 26 осіб. Були запрошені всі, є всі обдзвонені, в мене відомості є 100%. Але я думаю, ми не повинні так розійтися, а надати можливість виступити нашим колегам. Хай ми рішення не приймемо, бо не можемо сесію відкрити, бо немає форуму. Але ми повинні позицію почути, як ви не заперечуєте, по такому сценарію підемо. Не заперечуєте? Ні. Шановна президія, Микола Васильович, я вас прошу і закликаю запросити сюди керівника СБУ, керівника прокуратури і керівника ОМВС. Тому що є дуже багато питань, де вони... МВС є. Ну, це. Тому що є дуже питань, багато. Скажімо так, у МВС було з нами. А де був керівник СБУ на той час? Де він ховався? І чому віддавалися такі накази, коли стріляли по людях? Тому керівник СБУ, ми офіційно зверніться, що він був через 2 години тут. Далі. Коли дерибаните бюджет, тут є преса. Партія регіонів була вся в повному скликанні, бо був дерибан. А тут дерибана немає, тут треба стояти за народ. Люди вийшли. Що далі? Ніхто? От якось люди там собі і вирішать. То нехай той, хто закликав. Якщо я скликаю якихось людей, я несу за них повну відповідальність. Я можу стати перед ними і сказати, браття мої і сестри, ви мені вірите? Якщо вони кажуть, віримо, тоді я можу їх мовити. Якщо вони мені не вірять, нічого не буде. Тому, якщо є серед вас люди, яким люди вірять, якщо є такі серед вас, які можуть вийти в той натовп і не боятися, візьміть за них відповідальність. Не бійтеся, візьміть відповідальність. Тому... Ви що, не бачили сьогодні Гавріша? Бачив його. Я ще йду на сесію. А чому вас зараз не було? Тому що була нарада з електрона по енергозабезпеченню. По якому? Каже, що з електрона нарада. А чого ви кричите на мене? А що? Смерть людей... Ти чого кричиш на мене? Я не кричу, я говорю. Не кричи на мене. Слухайте. Відкрий, будь ласка, прийом. Ви депутат обласної ради. Чому ви не з'явилися на сесії? Ви не кричіть на мене. Я не кричу, ми говоримо. Питання задаю. Я вам відповів, я був на селекторі по енергозабезпеченню. Іван Васильович. Можна громко сесію? Іван Васильович. Наскільки сесія буде? Іван Васильович. На 12 годину. На 12 годину запрошуємо на сесію. Бойко в лікарні, де вони тут в лікарні? Ми в лікарні, ми зробили юридичний розгляд позбавлення депутатських мандатів. Так, я фіксую.